У Дніпрі розпочався суд над жінкою, яка в оперному театрі вдарила атовця по голові молотком. Це сталося восени 2016 року. Затримати правопорушницю вдалося тільки цієї зими, бо вона довгий час переховувалась від поліцейських. Ці дії значно ускладнюють покарання. На суді звинувачувана була настільки впевнена в своїй правоті, що навіть відмовилась від адвоката. Жінка стверджувала, що молоток носила з собою для самооборони, а атовець. Зі своєю супутницею були дуже агресивними і нещадно її били. Але суддя був невмолимий. Він перекваліфікував справу. Тепер Менчикову судитимуть за хуліганство. Звинувачуваній загрожує сім років позбавлення волі.